Тим часом адмінреформа завітала у стайні. Як повідомляє щоденна газета «Високий замок», майже 730 рогатих годувальниць у Миколаївському районі Львівської області отримали посвідчення особи – симпатичні сині книжечки з власним профілем на обкладинці. І це не чиясь там примха, а вимога дня. Перед тим, як отримати паспорт, худобу проходить обстеження ветспеціалістів на лейкоз, бруцельоз, туберкульоз, їй роблять профілактичне щеплення проти сибірки. Ці та інші важливі дані заносять у документ. У ньому зазначають також окрас тієї чи іншої представниці, час її осемінення, надій, особливі прикмети. Є навіть місце для фотографії, але для багатьох селян зробити знімок корови не доходять руки. Та й незвично якось деякі з них і самі не мають часу поміняти свій совєтський паспорт на український. Городянам в цьому сенсі трохи легше, а дехто з них міняє не тільки паспорти, але й прізвище та по батькові. Наша наступна розповідь про дві такі історії. Ще навіть 14-річний Андрій Солтис не відав, що незабаром його дражнитимуть монстром, убивцею і божевільним. Здається, не було жодної газети чи телеканалу, які б обминули нагоду підвищити свій рейтинг за рахунок докладної розповіді про те, як уродженець України Микола Солтис власними руками винищив усю свою сім'ю. Після цього щоденні підколки і криві погляди однолітків перетворили життя 15-річного криворізця на суцільний жах. Щойно Андрію виповнилося 16 років, він змінив прізвище і зітхнув із полегшенням. Я поміняв фамілію на мами, скоріше всього, із-за того, що вона більш легше произносить, це запам'ятається. А все там одразу відбувається, як би, порівняння з тим, що відбувалося. Для тих, хто пам'ятає, для тих, хто це, кого не має значення, значить, нормальні люди. Кілька разів ще неповнолітнім Андрій благав матір, щоб вона змінила йому прізвище. Щоразу, коли мама з сином зверталася до районного відділу реєстрації актів цивільного стану, їм відмовляли, посилаючись на те, що така процедура дозволена тільки протягом місяця після досягнення повноліття. Нарешті час настав, і хлопець, якого ровесники не лишали у спокої, отримав паспорт на материнське прізвище і забрав документи з технікуму, в якому навчався. Чоловіки подобні в ситуаціях просто себе вели, або творже них була психіка, або просто же критикували. Або оборони, або просто мимо себе все пропускали. Якщо мимо себе пропускати, то це так. 3 місяці потерпиш, можливо, уляже. В Андрієвому випадку все тривало більше, ніж півроку. Може, одногрупники недолюблювали його за те, що всіляко намагався тягти невідмінно, не приставав до їхніх компаній, не палив, не вживав спиртного. Хай там як, а тепер Андрій переступає на навчання до іншого закладу, можна сказати, починає життя з чистого аркуша. Іншого криворіччя, Валерія Арнольдовича Шварценеггера, за його попереднє ім'я та по батькові ніхто не допікав. Просто одного разу він побачив команду і настільки захопився постаттю головного героя стрічки, що став почувати себе його сином. Залишалася формальність – застовбити за собою цю спорідненість у паспорті. Сразу мені дуже подобався, звісно, впечатлив своєю внешністю, своєю горою мишць. Він змінив всю мою життя. Вот. Я вважаю, вона стала як-то веселіше, ярче і краще. То есть для меня он живет в моем сердце и в моей душе. Вот. Я его на данный момент считаю своим отцом. Вот. Он меня воспитывает. То есть когда я о нем говорю, я перевоплощаюсь в него, можно так это сказать. Ну, то есть для меня это очень серьезно. И мои друзья об этом знают. И у кого бы об этом не речь не зайшла, то есть підтвердять і скажуть, це так. Перша мрія Валерія здійснилася. При першій можливості він змінив своє прізвище і по батькові. Тепер він мріє про те, щоб зустрітися із цією людиною, знятися з ним у кіно і врятувати світ. Для тих, хто добре знає Валерія, ні перше, ні друге, ні третє новиною не стало. Друзі мене звали завжди Арні, Шварц, ну, тобто іменами подобними к Арнольду. Вот. Поэтому, когда они узнали о том, что я сменил свою фамилию и отчество, они даже были за меня рады, и как-то их даже это, кроме меня, да их даже взбодрило, то есть им было это даже приятно, я так думаю. Ну и они об этом мне говорили, что вот, хорошо, вот, как
один из друзей сказал, плохо в этом ничего, я думаю, не будет, это его словами. Ну, а хорошее, да, посмотрим, время покажет. Я работаю в заведении под названием X-Club. Ко мне приходит очень много людей, как знакомых, так и людей, которых я не знаю, но в процессе работы я с ними знакомлюсь. Вот. Они спрашивают, кто я, где я, как. Я им, конечно, рассказываю, отвечая на их вопросы. Вот, когда они узнают, что моя фамилия Шварценеггер, некоторые даже приходят специально, чтобы со мной в следующий раз встретиться. Ну, это приятно. Вот, они говорят, что кроме того, что я ищу Шварценеггер, с ними, им приятно со мной пообщаться. З часу, як у Валерія з'явився його духовний батько, він прагне бути схожим на свого кумира в усьому. Хлопець свідомий того, що в його житті треба ще дуже багато чого змінити. І він працює над цим, долаючи різні перешкоди. Свого часу він був змушений відійти від занять спортом через травму хребта. Однак він упевнений, що за якийсь час зможе відновити тренування і навіть зобов'язаний це зробити. Адже він мріє врятувати весь світ.